Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Президент Зеленський закликає депутатів Верховної Ради повернутися з відпусток на позачергове засідання Верховної Ради, де буде обговорена низка питань по посиленню обороноздатності нашої країни. Будуть розглянуті питання по Курську. Усі учасники Курської операції та інших операцій на території Росії будуть прирівняні до учасників війни на території України, російсько-української війни. Будуть розглядатися питання про трофейну зброю, про військовополонених, будуть розглядатися питання про надання бійцям російського легіону РДК, Легіону Свободи, Сибірського батальйону, себто учасникам збройного супротиву проти Росії, українського громадянства. Та ряд інших питань. Так от, питаннячко тільки одне. Чи повернуться з морів загорілі, засмажені, наїжні, розігріті наші народні депутати, які, по ідеї, повинні були б уже бути в суджі. Але на морі, звичайно, на пісочку, погріти черевце, попити мартіні, набагато для них краще. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.